Це підвал одного з будинків, що на вулиці Проскурівського підпілля. Уже 10 років тут постійно прориває каналізація та течуть труби. Комунальники проблеми не помічають. Мешканці будинку звернулися до народного контролю. Внизу там грибок з підвала йде, вон там зліва. І воно все то сирість, от, і запах якийсь такий неприятний. Так ми до того можемо дожитися, що цей дом сяде, впаде і на тому кінець. Це більше 10 років, це вже длиться, і ніхто не може нам допомогти. По чуть-чуть воно нічого не буде, його треба щось кардинально змінювати. Жити в такому будинку не лише некомфортно, а й небезпечно. Люди хвилюються за здоров'я дітей. Торік ціле літо і до морозів в другому під'їзді я живу, були на стінах мухи. Був під'їзд обліплений десь до другого точно поверху, а може й вище, такими дрібними чорними мушками. Ми зверталися і в ЖЕК, і в санстанцію, і кругом. Ті мухи ж залітають в квартири кругом, діти маленькі ходять, ніхто нічого не вживав. Журналісти народного контролю йдуть до місцевого ЖЕКу, аби з'ясувати, коли у підвалі цього будинку наведуть лад. Комунальники обіцяють труби залатати, а підвал прибрати. Там зараз є сварщик і там в трьох місцях потекло. Зараз заваримо і це. Ми слідкуємо зараз за тим підвалом, займаємося. Почекаємо, поки воно підсохне, тоді це все вичистить. Доки у ЖЕКу лататимуть старі труби, у мерії нашим журналістам обіцяють замінити у підвалі каналізаційні мережі. Уже скерували до будинку спеціальну комісію. На наступній неділі обстежить даний житловий будинок і буде прийнято рішення, чи потребується там проведення капітального ремонту, чи достатньо буде поточно. У 2015 році постараємося зробити. Крім того, мною дано доручення водоканалу раз в місяць проводити позапланову очистку зовнішніх каналізаційних мереж. Ми перевіримо, чи приберуть у підвалі цього будинку та полагодять усі труби. Неля Шпулак, Степан Шульга, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.